Урочистою ходою та традиційним віче відзначили в Івано-Франківську День Соборності України. Рівно 99 років тому відбулося проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Український народ озвучив своє споконвічне прагнення жити в єдиній державі. І хоч тоді зберегти соборність не вдалося, проте ця подія стала важливим етапом на шляху до розбудови сучасної незалежної України. Це була спроба вже об'єднати Україну, робити Україну соборною і єдиною. Ну, на превеликий жаль, у той час українцям не вдалося перебороти свої внутрішні якісь протиріччя, труднощі. Частина дивилася на Москву, частина десь дивилася на захід, частина варилася в собі, і тому ми втратили той шанс історичний. Але як подія, як такий важливий акт, воно лишилося в пам'яті, в історії, в людях. Та хоч подія справді непересічна, сценарій урочистого дійства в Івано-Франківську майже незмінний з року у рік. Представники політсил приходять на віче не лише з українськими, а й з партійними прапорами. До того ж, молоді серед присутніх майже немає, бідкаються франківці, для яких соборність – це не лише слова. Адже пригадують, яку радість відчували, коли мрія про українську державу врешті стала реальністю. 99 років тому люди боролися і хотіли ту мати Україну. І я, як будучи студенткою в Києві, приймала участь також в тому ланцюгу. Тоді ще, знаєте, навіть не можна було зрозуміти, що то твориться, бо за радянських часів ми по історії ми навіть не знали, що таке було свято, ну, практично, що такий день відбувся. І тому я рахую, що дуже приємно, але разом з тим дуже шкода, що так мало зараз підтримується. Мені здається, чи студенти знають про це, чи не знають. У цей день згадують також про іншу подію, яка відбулася у 1918 році – прийняття четвертого універсалу Української Центральної Ради, що проголошував незалежність Української Народної Республіки. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.